Подарувати життя дитині. Родина та волонтери організували благодійний концерт «Допоможемо Марату» задля збору коштів маленькому миколаївцю Марату Кухареву. Захід відбувся у Національному палаці культури і в Корабельному районі. Маратику один рік, але останні 4 місяці свого життя він бореться з важкою хворобою – рідкісною та складною формою раку крові. На даний момент почався 4-й блок хімії. Ну, пока химия, конечно, он больше спит, такой немножко вяленький. Он, как говорят, после химии детки агрессивные, но мы его бережем. Хлопчику необхідна пересадка кісткового мозку. Подібні операції в Україні не проводять. Оперувати дитину зголосилася клініка в Білорусі. Донора для маляти знайшли у Міжнародному банку донорів. Білоруські лікарі йдуть на зустріч та наполягають, що операцію необхідно провести вже за місяць. Лікарня виставила рахунок – 170 тисяч доларів. На даний час зібрано лише 20 тисяч. На многі обіцяють фонди, государство, но пока на карточку кладуть деньги тільки прості люди. Родичі Маратика та волонтери влаштували захід для збору коштів на операцію дитині. Допомагали хореографічні та вокальні колективи Палацу культури, а також аніматори та майстри аквагриму. Також волонтери організували ярмарок солодощів, які приготували власноруч. Як розповіли продавчині, серед них є професійний кондитер, яка принесла смачні та оригінальні десерти для гостей заходу. Дуже сильно сопереживаємо всією сім'єю і дуже сильно молимося і стараємося всіми путями якось допомогти. Принесла з дому торт, хочу угостити всіх присутствуючих на ярмарці. Чимало небайдужих городян завітали на захід, аби допомогти Маратику. Багато гостей прийшли з дітьми. Мы собрали, взяли обязательно детей, чтобы они уже заранее знали и как бы участвовали с детства, понимали, что чужой боли не бывает. Мы очень просим всех неравнодушных помочь малышу выздороветь и дать шанс жить полноценной, здоровой жизнью. Звертаємось до всіх небайдужих допомогти врятувати життя дитини. Номер картки батька Марата. Приватбанк 51 68 75 72 99 11 53 54. Кухарев Сергій. Катерина Лисюк, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини.